Всім вітання. Я вчора придбав наступний номер автолегенд, номер 159 Ніса. Зараз ми його розпакуємо і подивимося на модельку. Ну що, давайте подивимося на модельку. Так, не забувайте вирізати тут бірочку. Вона вирізається і ставиться біля модельки. Так, ну що, Ніса, польський мікроавтобус. Вони були також різні варіанти. Знизу тут що пише у нас? Ніса N59, масштаб 1:43. І не Китай, а Made in PRC. Це буцім в Європі зроблено. Або якесь спільне невиробництво. Це все рівно Китай. Так, моделька ніби зроблена акуратно. Ніяких пошкоджень не бачу. Все ціле. Акуратно все зроблено, гарно. Така цікава моделька. Так, зараз коротенько переглянемо ще журнал. Автолегенди 159 номер, Ніса. Ось таке. Так, це Ніса, вони за Союзу поставлялися, вже старенькі, там в Москві були. Це вантажо-пасажирський варіант. Це з покращеною обробкою. Ніса Сан 501М. Це мікроавтобус з покращеною обробкою. Ніса Сан N61M. Вантажо-пасажирська Ніса. Тут було багато різних варіантів. Це рефрижератор. Це вкладка цієї самої модельки, що в нас сьогодні. Це різні сервісні служби. Вигляд ззаду. Ніса 501Т. Ніса 501 рефрижератор. І різні технічні дані, параметри. Висота, ширина і так далі. Так, наступна у нас має бути Татра 613. Так, дякую за увагу. До нових зустрічей.